Зараз будемо говорити про підсумки року роботи патрульної поліції. Ви можете продовжувати телефонувати і відповідати на запитання нашого інтерактиву. А я тим часом вітаю гостя нашої студії. Це начальник управління патрульної поліції Дніпра Володимир Богоніс. Доброго вечора нашому гостю. У нас триває інтерактивне опитування. Ми запитали наших глядачів, чи задоволені вони роботою патрульної поліції за минулий рік. Тобто я можу вас запитати також, проєкт «Патрульна поліція», він вже відбувся чи ще триває випробувальний термін? Ну, ви знаєте, насправді випробування вже всі ми пройшли. Далі потрібно працювати, далі потрібно показувати результат. Я вважаю, що відбувся. Звичайно, що є ще плани. Ми ще будемо рости, ми ще будемо добирати людей, ми будемо запускати, ну, скажімо так, доповнюватися, оскільки є в проєкті ще і дорожня поліція, яка нам дуже необхідна в тому форматі, в якому вона запланована у нас. Також у нас не вистачає патрульних, скажімо так, в парках, в пішому порядку, в центральних частинах міста. У нас буде добрано ще 300 чоловік протягом літа, осені, і вони будуть спеціальну підготовку пройдуть. І на кінець 2017 року буде завершено формування патрульної поліції в місті Дніпро. І я думаю, що всі там результати і ті плани, які ми собі ставимо на кінець 2017 року, вони будуть досягнуті. На сьогоднішній день основна задача щодо навчання та орієнтації поліції, вона досягнута, оскільки ми бачимо зараз непогані результати по розкриттю злочинів, вчинених в публічній сфері, а саме грабежі, розбої. І ми маємо на сьогоднішній день зниження, значне зниження кількості тих самих грабежів. Чому це важливо для нас? Оскільки розкриття саме таких злочинів, воно залежить напряму від роботи патрульної поліції, оскільки вони розкриваються в основному по гарячим слідам. Якщо ми маємо, наприклад, на лютий березень в середньому десь 300 грабежів, то листопад-грудень, уже кінець року, ми маємо по 200. Тобто це значне зниження, скажу, того виду злочинів. Я на початку нашого випуску казала про те, що рівно рік виповнився патрульній поліції. І казала про те, що дуже неоднозначне відношення городян було до появи. Дехто дуже вітав, дехто дуже звинувачував вас у некомпетентності. Чи знаєте ви, чи проводите ви якісь опитування, як відносяться городяни до вас сьогодні? Про вас що кажуть? Ви знаєте, статистика довіри, вона не змінилася. Багато хто дійсно побачив, що патрульна поліція – це дійсно той орган, який покликаний щось міняти, і він спроможний на це. Інша категорія людей, які там думали, що от, у наші хлопці прийдуть, там патріоти, кльові, їхній патріотизм і віра в нас закінчилася на першому оформленому на них штрафі. Тому що така якась специфіка людей, що вони завжди готові там патріотично відстоювати тільки ті моменти, де не стосуються їх. Тобто вони хочуть, щоб всі дотримувалися закону, а вони були друзями. І ті закони їх не стосувалися. Тому, скажімо так, в нас друзі ті, хто не порушує закон, а хто його порушує, ми з ними не можемо дружити. Тому зрозуміло, що оформляємо ми багато адміністративних матеріалів. І друзів, і не друзів. І не всім це подобається, і критикують нас за це, і там парковщиками називають. Хоча я вам скажу... До речі, не вдалося вам позбутися цього іміджу? Казали на початку? На початку казали, я навіть дивився статистику зараз евакуації. У нас найбільша кількість евакуацій була в березні, на початку року. Але на сьогоднішній день ми маємо зростання оформлення адміністративних матеріалів в кінці року, при тому вже ніхто не називає парковщиками. І також в планах на 2017 рік все-таки з парковками навести порядок. Тут трошечки потрібно зрозуміти, що не тільки від нас залежить, повинна бути ще добра воля міста, керівників по організації паркоміст і пральні організації. Ну, але ми знаємо, що є вже такі заяви і є такі тенденції, тому ми готові в тому напрямку попрацювати, але
Сама основна мета патрульної поліції – це і кримінальні злочини. І я хочу сказати, щодо розбоїв, щодо грабежів, щодо крадіжок, у нас є успіхи. У нас розкрито 11 вбивств патрульними поліцейськими, у нас знайдено 98 осіб, які знаходились в розшуку. У нас там 345 розкрито злочинів, зв'язаних з наркотиками. От. І ну, багато, цифр можна буде називати багато, але, скажімо так, правила дорожнього руху, вони відходять на 10-й план. В першу чергу, це громадська безпека. Це те, на що ми направляємо. Превентивна робота, вона не завжди видна в результаті, але кількість навіть самих звернень щодо розбоїв, щодо грабежів, щодо краж, вона зменшилася. І це можна говорити відверто і відкрито. І я вважаю, це є основний наш результат. З запуском, скажімо так, піших патрулів з літа у нас ще покращиться ця ситуація, тому що ну, трошки не вистачає. Не вистачає, тому що ми почали з дефіцитом в 200 чоловік, плюс ще 75 від нас пішло, плюс ми взяли деякі напрямки додатково, які не планувала, це саме патрулювання прибережної полоси річки Дніпро зі сторони води. Там у нас задіяно близько 40 чоловік, але дуже ефективно, як показала практика, ми десь за рік, не за рік, а з червня місяця, який ми почали працювати, вилучили близько 90 кілометрів сіток. Ви прямо передбачуєте моє питання. Давайте, в нас є глядацький телефонний дзвінок, послухаємо. Доброго вечора, слухаємо вас, ваше запитання. Алло. Да, здравствуйте, слухаємо вас. Добрий вечір, к сожалению, я не знаю звання вашого, как к нему обращаться. Пане Володимир, ви лейтенант. Можете задавати Наш питання. Лейтенант. Алло. Да-да, задавайте вопрос, значит, пожалуйста. О роботі ваших поліцейських я можу сказати, пусть проедет руководитель днем. В общем-то, неплохо работает. Но, пожалуйста, проедьте по улице Винниченко нынешня, а старая Куйбышева. Угу. Там через каждый метр висит или через 10 метров знак запрещающий. Но днем там проехать невозможно. Даже в нынешнее время ваши полицейские проехать не могут. Они до половины доезжают, уезжают задом. И еще одно. Если полицейские видят машину с, там, с тремя нулями или с четырьмя одинаковыми цифрами, особенно семерками, они чуть ли не задом, как раки, убегают. Я серьезно вам говорю, это неоднократно. Я постоянно по городу езжу и неоднократно вижу. Хотя они много очень сделали хорошего. Карла Маркса убрали от этих наших машин. Угу. Крутые, спасибо. Так сказать. Спасибо и большое. Много вопросов с ними можно решать. А вот этот, боятся они еще работать. Вот ну, вся причина. Да, понятен ваш вопрос. Ну, кстати, да, вот закон один для всех. Вы говорили, с кем-то дружим, с кем-то не дружим. А вот как насчет, так сказать, эксклюзивных вот, обладателей автомобилей, да, VIP там, или как их называют у нас по-всякому? Ну, насправді, дуже гарне зауваження. Я дякую за те, що вказуєте на наші недоліки, наші помилки. Скажімо так, у нас була проблема цього року з тим, що у нас немає евакуаторів. В нас всього-навсього він один на місто, який там дуже часто ломиться, ламається, і там інші причини знаходяться на виїзду. З 1 лютого будуть оголошені тендер і будуть набрані хоча б мінімум 3, а то й 5 потрібно на таке місто. І ми зможемо більш активно попрацювати. І ті вулиці, я запам'ятав, цю вулицю ми обов'язково і приділимо достатньо уваги і наведемо там порядок. Дійсно, зробили акцент тільки на центральній частині міста і потрібно нам просуватися далі. Десь трошечки не вистачає ресурсу, ну, але в 17-му році ця ситуація виправиться. І добір у нас зараз завершується, 100 чоловік літом вийде, і плюс буде додатковий набір ще 436 чоловік. Що стосується VIP-номерів, якщо, ну, я такого, скажу відверто, не зауважував. Можливо, абсолютно приймаю. Мабуть, буду тоді преміювати таких патрульних, які, які не бояться, спіймають. Які спіймають. Є випадки, коли мені там дзвонять товариші, ось там
Кльово все, але от вони негодяї, в мене страховку питають, зупинили за одне, а питають страхівку, ну забув я ту страхівку. От. Ну що то хіба то великий злочин. От. Я таких патрульних приміюю. І хтось там, хто тільки називає мою фамілію, то однозначно він гарантовано отримає штраф. Угу. Це гарантовано. Люба там, тільки знаєш, тільки він каже, що він мене знає, то я собі не дозволяю порушувати правила дорожнього руху. І ті мої знайомі, друзі, які мене знають, також ну, розуміють моє ставлення, також не порушують. А якщо хтось прикривається там статусом, корочкою чи номерами, однозначно ну, вони повинні нести покарання, відбити в них охоту до таких зловживань. Тому, якщо є ще, ну, зрозумійте, фактор страху є, як в будь-якої людини. Ну, за рік має зникати вже фактор страху. Я думаю, що в основі масі він зник. Ну, тобто ж закон, такі, він так, один для якщо всіх. Якщо є якісь такі факти, то, ну, я вам наведу приклад. У нас була царська охота літом на острові, серйозний конфлікт з мужновладцями. І у нас був місяць назад також ми перевіряли, ну, зіткнулися там чоловік 15 з дуже з високими чинами, то місцевими, обласними. Ну, просто їх дуже здивувало, це було в Петриківському Сирічанському районі на межі. Їх здивувало, що там взагалі робить патрульна поліція. А оскільки в нас було відпрацювання погоджене з, ну, скажімо так, з департаментом і з начальником ГУНП області, вони там відпрацювали гарно, і їм прийшлося і показати і документи, і представитися, і всі ліцензії. Ну, важливо, що сталося потім. Як спіймати, затримати, це одне. Як потім ви співпрацюєте, чи співпрацюєте з слідчими органами, суди, прокуратури і так далі. Що далі? Ну, там, спіймати злочинця, та, там це ще багато важливо. Потрібно і реформувати, і суди, і прокуратуру, і в нашій кухні. Ну, була така думка на початку, ви ловите, їх відпускають. Звичайно, що відпускають, але відпускають через наше законодавство, яке багато статей, треба, ну, досить багато роботи провести для того, щоб людину посадити. У нас дуже великі проблеми є з злодіями, які вирізають кабелі. Ми їх по 5, по 6 раз ловимо, одні тих самих, але нагрузка на слідчого така, що, ну, дуже важко йому там в перший, другий раз його там довести до суду. І поки там дають ці відповіді, ну, скажімо так, дуже багато бюрократичних процедур, процесів, які займають не один день, а то й не один місяць, і нагрузка на слідчих теж колосальна. Ну, не бойкотують вашу роботу? Ні, насправді на сьогоднішній день у нас є, що стосується слідства, що стосується кримінальної поліції, у нас абсолютне взаєморозуміння, і буквально там сьогодні працював КОРД, попросили допомоги зупинці автомобіля. Ну, трошки я так зрозумів зараз зі звіту, що патрульні переборщили і виконали всю роботу, скажімо так, і КОРД вже приїхав майже на готове. Переборщили, звичайно, це спіймали самі? Чи так, затримали, провели затримання. Супер. Слава Богу, що вміють, слава Богу, що можуть. Але я це говорю до того, що є співпраця, є взаємодія, і коли потрібно, завжди звертаються, коли нам потрібно, ми звертаємося. Це добре. І, ну, скажімо так, ті незгоди, які були на початку року, вони відійшли. Багато керівників структурних підрозділів відділків поліції зрозуміло, що ми не є якимись ворогами. Що ви не зникнете. Я зрозуміла, я буду трошки прискорювати час, бо багато запитань, є телефонні дзвінки, і в мене є запитання. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий. У мене питання по поводу поліцейських нагрудних камер. Так. Хотілося б уточнити, чому вони включаються і виключаються тоді, коли це хотілося поліцейському. Ведь изначально, когда их ставили, эти камеры, было уточнено, что камера будет работать в онлайн-режиме. Но почему-то, как показывает практика, автоматически включается и выключается самостоятельно. Пожалуйста. Если вы ответите сейчас на этот вопрос, сразу же вам второй вопрос. Для чего тогда нужны эти камеры? Ведь само включение этих камер не решает тогда вопрос никакой.
У меня продолжение. Либо вы не всегда обнародуете данные с этих камер, возможно, да? Почему они не постоянно работают? По-перше, знаете, є науковий потенціал, який обмежується наявністю знайдених сьогодні ресурсів по акумуляторним батареям. Наприклад, ми теж би хотіли, щоб там Тесла знайшла такий акумулятор, який би проїжджав там 1000-2000 кілометрів без підзарядки. Ну, на жаль, більше там 600 кілометрів ніхто не проїжджає. Ну, тобто це економія зарядки? Питання в тому, що для того, щоб камера працювала 12 годин, вона має, напевно, бути як ноутбук. На жаль, ресурс батареї камери нагрудної обмежується 4 годинами безперервної зйомки. Тому, згідно інструкції, вона була із спочатку такою, камера включається тільки в разі спілкування патрульного поліцейського. Тобто він її зобов'язаний увімкнути, коли спілкується з людиною, представляється, це обов'язково. Якщо є якісь, наприклад, зауваження щодо роботи патрульної поліції, і ми не знаходимо відеозапису, то ми все-таки приймаємо сторону, скажімо так, тої людини, яка скаржиться. Або сторону там, потерпілого, як вважають. Ну, це ж такий виход. Патрульний може виключити і сказати, в мене закінчилася батарейка. Ну, ми ж це можемо провірити. Угу. От, якщо він ж після того знімає, якщо вона закінчилася батарея, він, як правило, має можливість її поміняти, там, чи командир підвести, чи на базу приїхати. Буває таке, що якщо якась йде спецоперація, вони беруть дві камери. Для того, щоб, угу. Ну, ми будемо розуміти, щоб там все можна було зафільмувати. Технічно, на жаль, ми не можемо знімати цілодобово і в онлайн-режимі. І нема нормативної бази, яка б регулювала, насправді, обов'язок патрульного включати ту камеру. Це є рекомендація, вона носить рекомендаційний характер. А яку функцію вони виконують? Насправді, камера потім є доказом в суді, згідно статті 251 КУпАП України. Ми можемо їх використовувати як доказ правопорушення в судах. І я вам скажу так, відверто, основну масу своїх якихось проступків патрульні поліцейські знімають на відеокамеру, і ми бачимо, один випадок у нас була скарга громадян на те, що патрульний поліцейський застосував фізичну силу неправомірно. Ми проводили службове розслідування, ми не побачили, тому що він дійсно виключив камеру. Але за це ми відправили матеріали в прокуратуру, і людина була звільнена по статті. Я зрозуміла вас. Чи були випадки застосування вогнепальної зброї патрульними? Звичайно, були. У Дніпрі, звичайно, були. І досить ефективно. І, скажімо так, після 25 вересня, після загибелі наших колег, більш активно патрульні почали готуватися і вправлятися в стрільбі. Вистрілили більше 30 тисяч патронів. Хочу сказати, що я задоволений рівень підготовки їхній. І відео, коли ми переглядаємо і аналізуємо всі випадки застосування, мене радує їхнє, як вони тримають зброю, як вони попадають. І, наприклад, із останнього там три постріла, два попадання в колеса. А скажіть, будь ласка, ви вже не один раз казали, що переглядаємо. Це є спеціальні люди, які займаються тим, що переглядають звичайно, відео. Це велика робота. IT-відділ, який займається, є спеціальна дівчинка посаджена, яка в нас виключно переглядає відділу разом з моніторингом. Які є там зауваження, вона відправляє на моніторинг. Любі там заявки, які поступають в патрульну поліцію, вона завжди переглядає. І якщо є можливість віддати людям по заяві, то ми даємо. Дякую. На жаль, мене, як завжди, не вистачає часу все спитати. Вам треба приходити частіше. Ми дякую, що завітали. Дякую, що ви є. Тому що це досягнення, не дивлячись на деякі недоліки. Розвивайтеся, бажаю вам успіху. Дякую. І приходьте частіше, ще раз кажу. Я ще раз дякую нашому гостю Володимир Богоніс про роботу патрульної поліції Дніпра за минулий рік.